позитивної енергії, емоцій, взагалі надзвичайно класно і круто. Хорошо, то що треба. У Хмельницькому на Південному Бузі облаштували 5 купалень, де цілодобово чергують рятувальники і медики, і де можна безпечно, без ризику для життя і здоров'я, занурюватися в крижану воду. Крига на Південному Бузі Хмельницькому 20 сантиметрів. Тож ополонки робили пилами, каже водолаз-рятувальник Віктор Михайлов, який стежить, аби поверхню води не затягувало льодом. Затягується потрошки. Бачите, робимо, щоб не затягувалась вона. Різали пілкою. Крім водолазів, біля місць купелі чергують медики і комунальники. На території усієї нашої області працюють по силному режимі рятувальники разом з комунальниками. Всього розгорнуто 41 місце для купання в ополонці. Тобто це місце, де люди можуть спокійно, без ризику для життя скупатися, де на місці є рятувальники, є намет для обігріву, є лікарі, якщо, не дай Бог, буде погано зі здоров'ям, можуть надати допомогу кваліфіковану, є гарячий чай. 128 чоловік по всій області нас залучено до цієї роботи, 39 одні з технік. Відчуття таке, я ніби тепла, ніби літо. Наскільки відчуваєш себе бодрим після такого моменту? Для пірнальників облаштували намети та безкоштовно роздають гарячий чай і буклети, як правильно поводитися на кризі та в воді. Сьогодні забезпечено чергування одного чергового відділення першого ДПРЗ, також забезпечено чергування Хмельницької комунальної аварійно-рятувальної служби та аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Розгорнуто 3 палатки, в яких можна передітися та зігрітися після окунання, та встановлено польову кухню, на якій можна зігрітися гарячим чаєм. За словами Олександра Сікорського, від учора надзвичайних ситуацій у Хмельницькому не було. Сьогодні таких випадків ще не траплялося. За словами заступника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, посиленого режиму чергування на водохреща рятувальники дотримуються 10 років. За останні 10 років прикрих випадків не було, саме на місцях, де це організовано. Звичайно, в області більше 2000 водойм, і біля кожної водойми ми не в змозі просто поставити цей пункт. Але ми закликаємо людей приходити саме на такі місця, тому що тут безпечно, тут весело, і тут можна дійсно відсвяткувати, а не натрапляти на своє життя на небезпеку. Звичайно, є люди, які купаються і не в встановлених місцях, тому ми закликаємо бути вкрай обережним, не провалитися під лід, не купатися самостійно, щоб хтось надав допомогу, ну і в жодному разі не вживати алкоголь. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.